Змінити конституцію через псевдовибори на Донбасі хоче президент. Петро Порошенко пропонує закріпити пункт про посилення повноважень регіональних громад в основному законі. Про це глава держави заявив під час виступу на Раді регіонального розвитку. Реформу децентралізації президент назвав однією з найбільш успішних, а посилення місцевої влади – щепленням від сепаратизму. Вчора ж ситуацію на Донбасі Петро Порошенко обговорив з президентами Франції та Німеччини під час безпекового форуму в Парижі. Лідери країн вкотре підкреслили, підтримують територіальну цілісність України, продовження санкцій і тиску на Російську Федерацію. В неділю під патронатом Москви на окупованому Донбасі відбулося голосування за лідерів так званих ЛНР та ДНР. На сьогоднішній день вся Європа, наші партнери, починаючи з американського континенту і закінчуючи Південно-Східною Азією, чітко наголосили на невизнанні цих виборів. Більше того, за моїм дорученням, сьогодні у Відні скликається постійна рада ОБСЄ, де на порядку денному буде лише одне питання – незаконні вибори і порушення Росії Мінських угод. Законні вибори будуть в порядку денному Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу на найближчому засіданні. Незаконні вибори будуть в порядку денному Комітету міністрів Ради Європи. Ми вимагаємо негайного скликання тристоронньої контактної групи. І в цих умовах гарантом української незалежності, гарантом звільнення незаконно окупованих територій Донбасу, гарантом звільнення незаконно анексованого Криму, гарантом суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави є українська армія.